Параграф 9. Особиста гігієна. Чистота і здоров'я. Нас оточують мільярди мікроорганізмів. Більшість з них нешкідливі для людей, але деякі спричиняють захворювання. Колись люди нічого не знали про це і тому страждали від багатьох інфекційних хвороб, епідемій, яких спустошували міста, країни і навіть континенти. З винайденням мікроскопа люди усвідомили, що багатьом небезпекам з невідомого світу можна запобігти за до допомогою води і мила. Тоді і виникла галузь медицини, яка має назву гігієна. Було розроблено правило, що суттєво зменшили поширення інфекційних хвороб у лікарнях, а також рекомендації, як захистити себе у щоденному житті. Це правила. Особистої гігієни, які повинен знати і яких має дотримуватись кожен. Підтримувати чистоту тіла допомагають численні засоби гігієни. Догляд за руками. Ти, напевно, чув про хвороби брудних рук, розлади шлунку, дизентерію, гепатит А, жовтяницю та інші. Так їх називають тому, що інфекція зазвичай потрапляє в організм через руки, адже наші руки щодня торкаються багатьох речей, на яких можуть бути збудники хвороби. Догляд за шкірою. Правила миття рук: Закачай рукава, змочи руки водою, старанно на не забувай про тильні сторони рук. Та про місця між пальцями, добре промий руки водою, витри їх чистим рушником. Шкіра найбільший орган нашого тіла. Вона виконує багато функцій, зокрема, завдяки рецепторам шкіри ми відчуваємо дотик, а також тепло, холод і біль. Одна з найважливіших властивостей шкіри її здатність. Підтримувати сталу температуру тіла. Якщо уважно роздивишся свою шкіру краще під лупою, то побачиш маленькі волосинки. Коли тобі холодно, ці волосинки настовбурчуються, з'являється гусяча шкіра. Наші пращури мали густий волосяний покрив, що допомагав зберегти тепло. Згодом люди почали носити одяг, і волосяний покрив зник. Залишилися тільки маленькі волосинки, які зберегли здатність настовбурчуватися від холоду. Мікроби найкраще почуваються в теплому і вологому середовищі. На спітнілих ділянках тіла вони швидко розмножуються і, якщо їх вчасно не видалити, можуть спричинити запалення. Щоб запобігти цьому, слід щодня митися і вдягати чисту білизну. Влітку треба захищати шкіру від сонячних опіків, а взимку від обмороження. Під дією вітра на відкритих ділянках шкіри, руках, кубах, щоках чи подборідді можуть з'явитися дрібні тріщинки і запалення. Щоб цього не сталося, взимку не забувай носити рукавички та користуватися гігієнічною губною помадою із захисним кремом. Ті, хто займається спортом, часто пітніють і тому мають ретельно дотримуватися правил гігієни. Розглянемо два випадки, коли у людини є змога прийняти душ, а коли такої змоги немає. Зазвичай у басейні чи спортивному залі є душ, однак не забувай про небезпеку зараження грибком, тому обов'язково взувай у душ гумові капці. Пам'ятай, що митися і витиратися слід згори донизу, так ти не занесеш інфекцію з ног в очі або на інші частини тіла. Для витирання тіла і ніг краще мати окремі рушники, щоразу чисті, якщо в тебе лише один рушник, ноги витирай на сам кінець, ретельно висушуй шкіру між пальцями ніг. Якщо не вдалося уникнути зараження грибком і на ногах шкіра почервоніла і лушиться, негайно звернись до лікаря, тому що грибок може перекинутися на інші частини тіла та інших людей. Якщо після уроку, фізичної культури чи спортивного тренування немає можливості прийняти душ, можна тимчасово скористатися вологими серветками. Обирай ті, що призначені для всього тіла. Збираючись у подорож, візьмі з собою велику упаковку серветок, адже невідомо чи завжди матимеш змогу помитися. Як правильно митися? Спочатку відкривай холодну воду, а потім гарячу, закривай у зворотньому порядку. Завжди намилюйся з гори донизу, з першого обличчя, відтак руки і тулуб, а на сам кінець ноги. Важливо добре вимити частини тіла, де скупучуються мікроби. Єгієна ротової порожнини. Важливим елементом особистої гігієни є догляд за зубами, яснами і всією ротовою порожниною. Завдяки йому ти матимеш привабливу усмішку, що досить. Що, тобі впев... що дасть тобі впевненості у спілкуванні, отримаєш більше задоволення від їжі, адже тим, у кого хворі зуби, важко їсти яблука і інші тверді продукти. Маючи здорові зуби, правильно вимовлятимеш усі звуки, уникнеш витрат на лікування. Найбільшою проблемою є наліт у роті. Він мистить бактерії, які виділяють кислоту щоразу після їди. Кислота пошкоджує емаль зубів і спричиняє каріес. Щоб запобігти цьому, треба чистити зуби двічі на день, а також щодня видаляти наліт між зубами за допомогою зубної нитки флосу та чистити язик, на якому міститься до 90% бактеріального нальоту. Для догляду з ротовою порожниною тобі знадобляться зубна щітка з м'ягою щитиною, зубна паста, зубна нитка флокс, флос і склянка з водою, сполосни щітку і витисни на неї стільки зубної пасти, щоб вона покрила всю щитину. і внутрішню поверхні зубів слід чистити рухами в напрямку від ясен по 5 разів біля кожної пари зубів. Переміщуй щітку від бічних зубів до центральних. Поверхні змикання зубів очищають горизонтальними рухами 10 зліва направо і 5 вперед назад біля кожної пари зубів. Обережно очистіть язик у напрямку від кореня до кінчика. Найкраще за допомогою спеціальної насадки на зубній щітці. Відірви. Близько 15 см зубної нити і намотай і її на кінчики на середній пальці, встав нитку в проміжок між зубами і очисть його рухами вгору вниз. Намагайся не поскодити ясна. Ретельно прополощи рот, сполосни зубну щітку. 10 правил здорових зубів. Вживай достатньо кількості сирих овочів і фруктів, нежирного м'яса, сиру і молока. Не захоплюйся солодощами, зокрема тими, що застрають у зубах та при... прилипають до них. Постарайся не їсти водночас холодну і гарячу їжу, наприклад, морозиво з чаєм, не розгрузай зубами горіхи, кістки, олівці та інші тверді предмети. Так ти можеш пошкодити емаль чи зламати зуб. Захищай зуби під час заняття контактними видами спорту. Не кури, підіють тютюну, зуби жовтіють, руйнується. емаль, руйнується емаль, виникають хвороби ясен. Щодня чисть зуби після сніданку та ввечері зубною пастою, яку тобі перекондував стоматолог. Зубну щітку треба міняти раз на три місяці. Один раз на день користуйся зубною ниткою, двічі на рік відвідуй стоматолога. Звертайся до нього за перших ознак захворювання зубів чи ясен. Підсумки Охайність допомагає вберегтися від багатьох інфекцій, а також сприяє твоєму емоційному та соціальному благополуччю. Брудні руки можуть спричинити небезпечні захворювання, тому їх треба якомога частіше мити. Заняття спортом, спортом потребують додаткових навичок гігієни, зокрема, запобігання зараженню грибком. Ротова порожнина може стати воротами для інфекцій, і тому потребує постійного догляду.